Вчителька української мови і літератури Лариса Сиченко викладає у Миколаївському ліцеї номер 53. Говорить, з жовтня 2023 року на волонтерських засадах працює у розмовному клубі з вивчення української мови у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Це не про граматику, це не про правопис, це про вміння говорити і бажання говорити. Хобі моє – це оголошення найрізноманітніші. Вже і слухачі клубу приносять свої фото, самі вже вміють знаходити помилки, фотографують, ми розбираємо, намагаємося перейти на правильну українську. Місцева жителька Ганна розповідає, почала відвідувати розмовний клуб близько місяця тому. Чому? Тому що я живу в Україні і хочу розмовляти українською мовою. До цього в мене російська мова була. Війна змінила пріоритети. Мабуть, так. Тетяна – пенсіонерка. Розповіла, що приходить до розмовного клубу з вересня 2024 року. Я 45 років прожила в Миколаєві, а родилась в Росії, тому я не вчила українську ніколи. Заняття відбуваються раз на тиждень. Теми для розмови пропонують самі слухачі, каже модераторка розмовного клубу Лариса Сиченко. Цього разу говорили про літературу та українське кіно. У нас і приватні підприємці, і пенсіонери, і працюючі люди в різних сферах, і освіта, і медицина, і економіка, і юриспруденція – різні люди. І знаходять спільну мову. Директорка Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького Інга Гржевська каже, що у міській бібліотечній мережі діють 23 розмовні клуби з вивчення української мови. Із цих 23 груп 8 працюють на базі саме Центральної бібліотеки. Вік наших користувачів, які приходять, аби опанувати краще українську, спілкуватися вільно українською, він від 38 до 77 років. За словами Інги Хрожевської, ведуть групи і працівники закладу, і волонтери. Терміни участі не обмежені. Запровадили розмовний клуб у липні 2022 року. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.